Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. 1,5 кілометри дороги Тернопільська Ладгусятин має відремонтувати служба автодоріг області цього року. Про це сьогодні повідомив заступник начальника служби Іван Костюк. Скільки це коштуватиме, за його словами, поки невідомо. Як ремонтують дорогу, бачила наша кореспондентка Соломія Струс. Зараз цей матеріал готується до ефіру і за кілька хвилин ми до нього повернемося. Тим часом працівники Держекоінспекції області підраховують збитки, які завдали невідомі село Павлів Бережанського району. Про це сьогодні повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Нагадаю, вчора на сміттєзвалище цього села вивезли 14 фур сміття. Збитки – це є окремий вид стягнення. Він може сягати 1, 2, 3, 4, 5, то мільйона може сягати і більше мільйонів. Дивлячись, яку площу забруднили, засмітили, в даному випадку, землі. Є методика розрахунку розмірів відшкодування збитків. Вона називається методика розрахунку розмірів відшкодування збитків, заподіяних навколишньому природному середовищу забрудненням або засміщенням земельних ділянок. В даному випадку ми про забруднення не будемо говорити, будемо говорити про засміщення земельних ділянок. Для того, щоб порахувати збитки, нам достатньо мати площу земельної ділянки, це інспектори наші сьогодні поміряли площу, мати об'єм відходів орієнтовне, це для того, щоб прирівняти його до певного коефіцієнта, який ми тоді. Це основні вихідні дані. Крім того, ми беремо грошову оцінку земельної ділянки, є формула, по ній рахуємо, в гривнях виходять збитки. Завтра, ми вже до завтра сформуємо матеріали, порахуємо збитки, завдані навколишньому природному середовищу, підв'яжемо це все до статті Кримінального кодексу і за ознаками злочину направимо матеріали до органів поліції для того, щоб вони внесли єдиний реєстр досудових розслідувань в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу. Що вона передбачає? Ну, ще статті, ще, якщо ми ще не визначили, буде кримінальна стаття, це буде означати, що органи поліції вже зможуть робити певні дії, тобто по встановленню, хто і звідки завіз ці відходи. За словами Едуарда Ференца, окрім суми збитків, також люди, які вивезли це сміття, мають сплатити штраф 850 гривень, а також забрати їхнє сміття із Павлова. Також сьогодні міський голова Бережан Володимир Музичка і голови Курянської селищної ради, до якої входить село Павлів, Володимир Вишнівецький, виїжджали на територію сміттєзвалища. Було прийнято рішення, що коштами Бережанської міської ради буде поставлено камери відеоспостереження, які будуть здійснювати нагляд за в'їздом на сміттєзвалище. Тобто і вдень, і вночі. Буде підключено сигналізацію, це все буде узгоджено з працівниками поліції, поліцією нашого району. Тобто будь-який рух вночі, незаконний, буде зразу йти їм сигнал на поліцію і буде швидке реагування. Відеоспостереження будуть задіяні сонячні панельки, тобто відеоспостереження сонячною батареєю. Скільки коштуватиме встановлення камер на території сміттєзвалища, у міській раді ще не знають, розповів телефоном міський голова Бережан Володимир Музичка. Ми тільки замовили двох підприємців, які займаються тим, що вони дали розрахунок, що то вартувати буде. Потім подивимося, в кого краще, в кого дешевше, і будемо визначатися. Навіть не можу вам нічого сказати, чи буде 30 тисяч, 40 тисяч, скільки це буде коштувати. Там треба зразу інтернет підтягнути, там нема світла, треба сонячні панелі поставити, для того, щоб камери працювали. Це треба технічно це добре обдумати. Треба ще електроопору ставити. У нас сесія має бути 31-го, ми б хотіли мати вже умовну суму, конкретно до гривні ні, але хоча б до якихось тисяч, щоб ми могли виділити кошти під цю програму. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зараз поліцейські продовжують шукати тих, хто це зробив. За його словами, правоохоронці підозрюють, що сміття могли завести із Львівщини. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка.
Як нам вчора розповів голова селищної ради Курян Володимир Вишнівецький, між Курянами і Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, туди вивозять сміття лише із Бережан. Міський голова Бережан Володимир Музичка розповів, що подав заяву до поліції. Також сказав, що сміття загортатимуть за кошт міської ради і підприємства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище. Директор цього товариства Андрій Ковальчук розповів нашим кореспондентам, що через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття із Львівщини. Це Бучацький, Борщівський та Монастирські райони. Людей, які вивозили сміття, не штрафували, повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц, оскільки винних у вивезенні не знайшли. І повертаємося до теми ремонту дороги. 1,5 кілометри дороги Тернопільська-Лад-Гусятин має відремонтувати служба автодоріг області цього року. Про це сьогодні повідомив заступник начальника служби Іван Костюк. Скільки це коштуватиме, за його словами, поки що невідомо. Як ремонтують дорогу, бачила Соломія Струс. Ця ділянка дороги на в'їзді до Скалата. Звідси розпочали ремонт шляху. Дорожники працюють, вони не перекрили рух, але обгородили одну полосу. Роботи виконують працівники облавтодору. Зараз вони фрезерують асфальт. На дорозі зрізка напливів проводимо. Для того, щоб дуже великі напливи, машини черкають цим. Підготовляємо, подальшому будемо дивитися, що тут потрібно вирівнювати. Тут є біля 150 метрів самої хужої ділянки. І там ще внизу є пару участків, два участка до цього, які потрібно також зрізати наплив. Ігор Бабій живе в селі Колодіївка. Каже, щодня їздить цією дорогою на роботу до Скалата. Давно вже треба було ту дорогу зробити. Не зрозуміло, чому вони її не робили. Та тут вся дорога погана. Бачите, там, де та аварія сталася, то там просто вибоїна величезна в асфальті є. Оця найгірша ділянка дороги. Ну і туди далі, якщо на Гусятин, то там ще є погана ділянка біля Зарубинець, біля Гримайлова. Але скільки будуть робити, не знаю. І скільки зроблять. Дорогу Тернопіль-Скалат-Гусятин мають відремонтувати приблизно до 15 листопада, розповів заступник начальника служби автомобільних доріг області Іван Костюк. Вчора розпочали фрезерування дорожнього покриття. Після підготовки даної дороги буде влаштовано асфальтобетонне покриття. Ці кадри зняті 21 жовтня. Тоді близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Люди вийшли на акцію, щоб служба автодоріг відремонтувала дорогу Тернопільська-Лад-Гусятин, розповіла виконувачка обов'язків голови Скалацької громади Софія Магмет. Не то, що в аварійному стані, вона в небезпечному стані. Там часто приходять аварії. Однією з причин протесту, за словами Софії Магмет, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги стався нещасний випадок. 15-річна дівчина випала з автобуса, коли транспорт в'їхав у яму. Дівчина загинула. Цю частину дороги зараз не ремонтують, бо там мають провести слідство, розповів заступник начальника служби автодоріг області Іван Костюк. Частина не ремонтується, там 300 метрів, оскільки є у нас лист від поліції, проводяться слідчі дії. От після проведення слідчих дій буде дозвіл поліції і ми продовжуємо ремонт. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати дорогу Тернопіль-Скалат-Гусятин 3 вересня і 29 липня. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Депутат Скалицької громади Ігор Миця, один із тих, хто брав участь в акції, щоб відремонтували дорогу, каже, члени громади не готові давати коментарі, поки не побачать результату ремонту. І на завершення про спорт. З рахунком 4-2 завершився матч команд Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортшколи з міста Копичинці і чемпіон із Тернополя у категорії Ю-17. Футболісти зустрілися у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Матч розпочався о 14-й годині. На грі побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося на стадіоні у селі Великі Гаї Тернопільського району. 12-та година. У ці хвилини тут розпочинається матч між командою «Тернопіль-Чемпіон» та командою Тернопільської обласної дитячої спортивної школи із міста Копичинці у категорії Ю-17.
На 4-й хвилині відкрив рахунок гравецько-печенецької команди Іван Ткачик. На 16-й хвилині вирівняв рахунок футболіст-чемпіона Дмитро П'ясічний. І на 27-й хвилині гол чемпіону забив Роман Мальський. В результаті перший тайм завершився з рахунком 2-1. У другому таймі на 52-й хвилині тернопільський гравець Володимир Пастух влучив у ворота суперників, зрівнявши рахунок 2-2. Копичинецька команда здобула перемогу після ще двох своїх голів. На 58-й хвилині вдруге відзначився Іван Ткачик. І на 63-й хвилині – Павло Колосівський. По турнірній таблиці ми бачили, що команда йде на передостанньо місце. Ми не так зважно вважали на цю гру і не так настроїлися. Але перші тайми закінчили, я не вважаю, що це нормально, з рахунком 2-1, мені здається. І потім ми зібралися і забили, нарешті забили ті голи, які нам потрібно було. 4-2. Ну, я вважаю, що кожен суперник достойний грати в такому турнірі. І команда сильна, навіть дуже. Суперники були дуже сильні, і в нас був особливий настрой на гру. Ну, в них вся команда грає ще разом з першого класу, і вони всі разом дуже добре зіграні. І вони вже грали в вищих турнірах ще до нас. Старший тренер тернопільської команди Автанділ Гевіанідзе проаналізував гру. З такою командою, хороша команда іграли. Грали з такою командою сильною. Були моменти непогані, але результат ось такий. Будемо аналізувати помилки і працювати над тим, щоб їх виправити. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. І сьогодні команда «Чемпіон» з Тернополя та скопиченці у категорії U15 завершили матч з рахунком 2-0. На 30-й хвилині гол забив Андрій Паньків, на 54-й хвилині – Максим Яцьків. У категорії U17 грали футболісти 2003-2004 років народження, у категорії U15 – спортсмени 2005-2006 років народження. Наступні ігри цих команд відбудуться у неділю, 27 жовтня. Команда обласної дитячо-юнацької спортшколи і скопиченців – в себе вдома прийматиме команду Поділля із Хмельницького, і тернопільський чемпіон зіграє у Чорткові з місцевими футболістами, повідомив тренер чемпіона Дмитро Андрієшин. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.